Друзі, привіт! Відсьогодні я вже екс-міністерка освіти і науки України. За останні 6 місяців нам з командою вдалося зробити чимало, аби зберегти і продовжити важливі зміни в системі освіти і науки України. За 6 місяців ми докорінно змінили підхід до фінансування закладів вищої освіти. Розпочали зміни у дошкіллі. Зберегли і продовжили нову українську школу. І, до речі, ще від учора на сайті Міністерства освіти ви можете ознайомитися з новим проєктом державного стандарту базової школи. Ми у 5 разів збільшили фінансування на модернізацію закладів професійної освіти та підготували сутнісно новий законопроєкт про професійну освіту. Ми зробили чимало, аби спростити роботу для українських вчених і доклали максимум зусиль, аби вже цього року запустити Національний фонд досліджень. І це лише невелика частина того, що нам вдалося зробити. Для мене це була надзвичайно велика честь очолювати це міністерство, працювати разом з вами. Я вірю, що саме тут народжується майбутнє нашої держави. Я дуже щиро сподіваюся, що наступний міністр чи міністерка продовжить ті надзвичайно важливі зміни, які тривають і в освіті, і в науці останні 6 років. А щоб майбутньому колезі було легше розібратися в усіх питаннях міністерства, ми підготували ось таку перехідну книгу Міністерства освіти і науки від одного міністра до наступного, аби краще пояснити, що було зроблено, і порекомендувати кроки, які необхідно робити надалі. Я щиро вірю, що майбутня нова команда докладе максимум зусиль, аби зберегти і продовжити ті важливі зміни, які продовжили в свою чергу або розпочали ми. Я зичу всім енергії, зичу всім мужності і сміливості продовжувати працювати на благо майбутнього нашої держави. Щиро дякую всім за підтримку і до зустрічі!